Відсьогодні відновив курсування автобус номер 64 «Добровільна-добровільна». Про це повідомили у КП «Електроавтотранс». На маршруті працюватиме один автобус. Перший відправляється о 6.37 від центральної міської лікарні, а останній – о 18.24 з тієї ж зупинки і прямує на Добровільну в депо. Окрім цього, змінили і розклад автобусу номер 64А за маршрутом «Добровільна-центральний ринок». З детальним розкладом комунального транспорту можна ознайомитись на сайті «Електроавтотрансу».